Місяць їх роботи не минув надарма, у цьому запевняють франківські копи. І хоча переконують, за статистикою не женуться, деякі цифри все ж наводять. Так, за час роботи на вулицях обласного центру прийняли та оформили 730 викликів, склали 2221 постанову та евакуювали 68 автомобілів-порушників. Окремо акцентують увагу на водіях, котрих упіймали за кермом на підпитку. Таких за цей період назбиралося 5 десятків. За останню денну зміну і нічну 4 водія. Це 50 чоловік на сьогодні вже. Якщо водій не знаходить тверезого водія, знайомого чи там брата, неважливо, щоб забрати автомобіль, цей автомобіль евакуюється на штрафмайданчик. І посвідчення водія вилучається, складається постанова про адміністративний протокол по статті 130 і направляється в суд. Матеріали всі направлені в суд, вони проходять контроль, за ними юридичний відділ тримає максимальний погляд, щоб ці статті, ці справи доходили до завершення і водії були покарані належним чином, так як вирішить суд. Пильнують патрульні не лише за дотриманням правил дорожнього руху, але й безпекою на вулицях міста. За цей місяць уже встигли навіть затримати розбійників. В ніч 14 на 15 в цю ніч було 3 чи 4 грабежі. І нашими патрульними по гарячим слідам після очередного порушення такого було затримано двоє хлопців. Дії були професійні, вони їх затримали, надягнули кайданки і охороняли місце події до прибуття СОХ, слідчо-оперативної групи. Не обійшлося за місяць роботи і без звернень порушників-сміливців, котрі хотіли вирішити питання в обхід закону. Із проханням, до прикладу, забрати автівку і штрафмайданчику зверталися як бізнесмени, так і пенсіонери. Але даремно. Ходили, просили, без грошей не пропонували, але дійсно була такі пропозиції, як давайте якось вирішимо. Такі люди виставляються за двері зразу. Тобто ні один автомобіль без мого відома УПП не покинув штрафного майданчика. Я розумію, що дідусь не має коштів, так мені він розказує, що він не має взагалі коштів, але якось він їздить, заправляє автомобіль, вдягається, не визнає свого порушення, і не хоче платити, і хоче якось вирішити цю справу, як то кажуть, вирішити її так, без коштів. Звісно, всім було відмовлено. Пригадали копи і кілька резонансних справ, які довелося їм фіксувати, зокрема, закриття залу із гральними автоматами, погоню за Ігорем Халамендою та штрафування Дани Орленко. Білявка, розповідає головний патрульний міста, приїжджала особисто на прийом та просила видалити скандальне відео. А щодо погроз про зустріч у суді, то наразі полісмени все ще чекають офіційного позову. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.